Ти так присна, що веде. Дитяче присати за ручки, зразу візьмись. Візьми за ручки, так присати. Так. Ми підсимемо. На рахунок три встаємо разом і подемо. Раз. Доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про M2 Studio Audio, про вокал. Таке, так, я просто, ми на початку назвали модель, так? Ми на початку назвали модель, і просто зараз, я придумав, напевно так скажу. В очі кидається інструкція, якісь незрозумілі, ну і нарешті там наче щось є. О, не потрібно, навушники. Що? Що перше кидається? Інструкція має таку завивочку спіральною. Є зручно, теж гарна. Отакий гарний маємо чохол. Є ще така губочка, котра захищає. Отакий гарний. Маємо кабель для мікрофону. Тримач. Така гарна сумочка. Мікрофон. M-Audio. Трошки щось чути люфти. Мікрофонна голівка не закріплена дуже жорстко, щоб не передавати прямі удари. От такий от гарний мікрофончик. Сіточка досить така добротна. Так. Пофарбований такою якоюсь гарною емалью. Враження приємне складає. І останній нарешті мініатюрна стійка. Отак от вона розкладається. Лапки гарно, досить міцно закріплені лапки. Цю стійочку поставимо на стіл, на будь-яку поверхню. І це продукт, звукова карта, трошки пінопласт, дуже такий приємний, але простенький такий мішечок, теж гарно захищає поверхню, отак. О, вона навіть кирпич такий хороший, вона навіть витримала дроб-тест. Металевий, але мілітарі. Красиво. Досить важкий, значить все скручено, дуже гарно скручено болтами, шести. Давайте подивимося, як ці комплектуючі складаються. Стійка, тримач. Тримач цікавий тим, що має перехідник, універсально, скажімо так, адаптер різьбовий, бронзовий, жовтенький. Мікрофон готовий до запису. XLR-XLR, так, USB кабель. Це наушник непогано, гарно досить сидять, непогано ізолюють, але трошки тепло, якщо дуже трошечки забагато басових частот. Це можна, в принципі, компенсувати і створювати шедеври. Карта має два входи, є вхід на джек всередині, або отак маємо регулятор чутливості, перемикач, інструмент або лінійний сигнал. У нас є регулятор, це є баланс такий своєрідний, вхід на навушники і відповідно гучність. Регулятор гучності виходу на монітори. Отут є правий, лівий USB. Ну а зараз давайте спробуємо записати наш пробний запис. Це був огляд від GearTest UA звукового аудіоінтерфейсу M-Track 2 та конденсаторного студійного мікрофону M-Audio. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. І ще одне, не забудьте, в цьому пакуночку, який так кидався, є дві важливі речі. Не викидати інструкції і друге, Ableton Live є код активаційний. Просто ще цю... до нього. Що ми кидали? Документ. Це просто розпечатаєш, немає. Тут показано інструкція, що звідки треба скачати програмне забезпечення драйвера. І кажи, і покажеш, тут ззаді є... Його закриєш. Активація. Тому що на паузу натиснуть, так, Тут є ваш код активації. Чого код активації? Атомної бомби. Код активації ваш. Ваш код активації. Можеш себе активувати на сайті.